Дороги латають, засипають щебенем. Проте хіба це ремонт? Жителі Мукачева обурені. Кажуть, їздити такими шляхами викликає чимало труднощів. Та й машину доводиться обирати некомфортно і гарно, а до пари – дорога. Скільки мій водійський стаж, стільки, напевно, і така ось дорога. Я не пам'ятаю, щоб тут була хороша дорога. От ці дороги під'їзні з Пісарєва зробили, так. Але ну, ось цю... Які складнощі це викликає? Складнощі? Доводиться купувати такі автомобілі, щоб вони були придатні для їзди на цих, от по цих дорогах. Людина вже дивиться, коли обирає автомобіль, саме той автомобіль, який дійсно буде здатний витримати такий стан доріг. Важко ходити. Діти йдуть, коли дощ паде, ноги мокрі, все. Того, що бачите, що твориться. Ну, дорога, звичайно, погана. Тут на кооперативній. Фури розбивають дорогу. Великі машини, вантажівки дуже розбивають дорогу. Не пройти, не проїхати, а в дощ не пропливти. Люди кажуть, на деякі вулиці не хоче їхати таксі та навіть швидка медична допомога. Якщо брати окраїни, то особливо у мене мама в Боректелепі живе, це взагалі ужас, як зайвий раз туди не поїдеш. А якщо виїжджати в сторону Гіда, то теж це жах. Я не знаю, можливо, колись доберуться і до окраїн, але поки що... Дорога дуже вбита. І не тільки все була така дорога. Дуже хороша. Ну, нашим мерам вона не нужна робити. Лишні витрати. Дорогу по вулиці Писарєва латали вже неодноразово, але ямкові ремонти щоразу тримались недовго. Чергові ями та вибоїни тут з'являються систематично. А ось так виглядають дороги в селі Клячаново. Тут автошляхи в ідеальному стані. Місцеві кажуть, дороги оновили, адже місцева влада про них подбала. Ми не відчуваємо, що ми живемо у селі. Ми так, як в місті. Навіть в місті немає де таких доріг, як тут у нас. Ігрові майданчики, дороги гарні, супер, мені це дуже подобається. У нас дуже файні дороги у селі, а в Мукачеві ще хуже, як у нас. Дороги у нас прекрасні, село зроблено, ми дуже задоволені. Пан Іван каже, якісні автошляхи не повинні викликати подив, адже так повинно бути всюди. Давно мало бути так всюди, як тут. Нормальні дороги, нормальна розмітка, освітлення. Так треба всюди зробити.